працівників УВОЗу спільно з працівниками ВДСБС. Викрили діяльність одного з незаконних гральних закладів. У ході проведення заходів було зроблено 4 закупки. Наші працівники були в цьому закладі, програли певну суму коштів. Що купували? Ну це казино, звичайне казино. При вході за гроші куплялися фішки. Після того ці фішки ставилися ставки і грали в азартні ігри. Причому воно працювало під закритими дверями і коло було дуже обмежене. Велась ретельна перевірка цих ігроків. І, в принципі, по-перше, мали бути особисті якісь знайомства, скажімо так, з кола цих ігроків, а також мала бути значна сума, скажімо так, для того, щоб туди зайти і провести гру. Тому це такий елітний заклад, який у нас відкрився. Це, якщо ви аналізуєте десь ситуацію, колись цей заклад у нас діяв в Сарбоні, після того в Квадраті. Після того з квадрата він приїхав зараз у третє місце і там був задокументований. Це організована злочинна група. Організували весь цей бізнес раніше неодноразово судимі громадяни нашої області. Деякі, які були в місцях в Україні більше 15 років. Зараз відкрито кримінальне провадження за статтею 203 частиною 2, 203 2 частиною 1 Кримінального кодексу України. І проведено ряд обшуків, вилучено гральне обладнання. Під час обшуків було вилучено ще фішки та грошові суми в сумі понад 100 тисяч гривень. Ну, також гральне обладнання. Під час обшуків в підозрюваних в одного з них знайшли пістолет, інший викинув, дружина викинула кульок з наркотиками через вікно. Це все було зафіксовано. На даний момент триває слідство. Санкція цієї статті передбачає штраф від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Але зброя, наркотик і організовано злочинне угрупування – це вже зовсім інше, це не дозволено. Будь ласка, запитання. Це було, скажімо так, в одному із спальних районів нашого міста. А як задоволення функціонували? Функціонували на протязі 2 місяців. Весь цей час ми її документували. Вони навіть заручилися підтримкою. Так вони собі думали декого з посадовців. Ми також по цим фактам зараз працюємо. Хто їм обіцяв підтримку, я думаю, що ми також це встановимо. Займалися двоє осіб, так? Та група з п'яти осіб. Виграші адміністратор доповідав власнику по телефону, скидувався на свої суми. Не так просто було зайти. Все було, скажімо так, під тройним контролем. Але такий вид бізнесу у нас заборонений, тому ми маємо певний результат. Також було вилучено ряд боєприпасів, незважаючи на те, що маса зброї зараз знаходиться на сході,
і маса зброї зникла під час подій перед Майданом на Західній Україні. В нашій області не зафіксовано значних фактів. Практично одне вбивство було зафіксовано і то з власної зброї, з сусідкою, я вам також доповідав. В нашій області явних злочинів з такою зброєю не було. Але ми все одно працюємо в цьому напрямку і проводиться операція «Зброя Глухівка». Недавно, буквально вчора, задокументували факт збереження, незаконного збереження зброї одним із таких, скажімо, колекціонерів, які люблять шукати старовинні речі, зброю. І в чоловіка в гаражі було вилучено 4 ручні гранати часів Першої світової війни, понад 1500 набоїв різного калібру, 300 грам пороху, 2 сокири металеві, 2 наконечники від списів, штик-ножі, шабля металеву, затвори до штиці, картинну касету, 14 кубиків гранат, 12 підрівників до цих гранат, 17 запалів, артилерійські знаряди. Ну, одним словом, хоч один нормальний гранат. Колекціонер збирався, скажімо так, себе захистити досить суттєво. Це музейний експонат? Ні, це все бойові. Ні, про бойова зброя минулого року. А я тут пояснював, на що він збирався, це для колекції. З'ясовую.